Вероніці лише 7 років, а вона уже понад 2 місяці лікується від раку крові у гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. Поки що з дівчинкою все гаразд. Мати Вероніки розповідає, у цьому відділенні її влаштовує все. Зокрема й те, що станція переливання крові за сотню метрів від лікарні, а донечці постійно потрібно проводити цю процедуру. Проте дуже багато. Дивіться, по-перше, наша тут є лабораторія, яка робить всі необхідні аналізи. Там, наскільки я знаю, там немає такої лабораторії. Друга дуже важлива причина, що тут поряд є пункт переливання крові. Нам часто потрібно і кров вливати, і тромбоцити вливати. 11-річний Олег хворів на рак кишківника. Зараз здоровий, проходить чергове обстеження. Батько хлопчика розповідає, увесь час сина лікували у цьому відділенні і не уявляє, що буде, якщо його закриють. Відділення дуже хороше. Тут прекрасний колектив, тут прекрасні лікарі, обслуговуючий персонал, ну всі медсестри. Ми дуже задоволені лікуванням, ми їм щиро дякуємо, тому що дійсно тут таке відношення до нас, до всіх пацієнтів. Тут, по-перше, дуже багато дітей, я не знаю, куди вони зможуть їх там подіти. Завідувач відділенням пояснила, що для таких хворих необхідно створити спеціальні умови. Зокрема, ізоляційні бокси, кабінети для переливання крові та трансфузії електромаси, окремий маніпуляційний кабінет. Наразі в області лише в їхньому відділенні є такі умови. У нас відділення єдине на область, воно розраховане на 30 ліжок. В даний час в нас перебуває на лікуванні 32 дитини, всі палати зайняті. Лікуємо ми тут різні захворювання крові, кровотворних органів. Проходять лікування діти як з лейкозами, з лімфомами, з васкулітами, з тромбоцитопенічними пурпурами, з анеміями, ну і з іншою лімфаденітами, лімфаденопатією, різною патологією. У міськраді пояснюють, що усі ці зміни є обов'язковими в процесі реформування медицини, а саме поділ на три гілки. Гематологія належить до третьої ланки, а міська влада може фінансувати лише перші дві. Тому й змушені передати відділення, яким опікується місто, на баланс області. В цьому році ми отримали медичну субвенцію, яка нам не вистачає на утримання закладів до 50 мільйонів гривень. І в зв'язку з цим ми звернулися з листом до обласного управління охорони здоров'я про те, щоб розглянути можливість розгорнути відділення гематології в обласній лікарні. Це третій рівень надання медичної допомоги. Або розглянути можливість зараз про співфінансування. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації каже, такий крок слід було зробити вже давно. Володимир Бугайчук запевняє, нове відділення буде кращим, ніж те, що діє зараз. Окрім того, там працюватимуть ще й ті спеціалісти, яких не було на базі міської лікарні. Персонал, який уже обслуговує хворих діток, запросять на роботу й у нове відділення. Для нас дуже важливо, що в кінцевому результаті діти отримують відповідну допомогу. А саме це рядом є і реанімація, всі обласні спеціалісти, це спеціалісти вузького профілю, це обладнання, це умови, це не треба їздити, скажімо так, це досить велика відстань щодо надання консультативних і так далі. За словами Володимира Бугайчука, гематологічне відділення на базі дитячої обласної лікарні у Тернополі планують збудувати вже до кінця цього року. Кількість місць у ньому визначать згодом, відповідно до потреби, яка наразі є в області. Кошторис проекту становить близько 9 мільйонів гривень. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.